Пане Володимире, на нашому минулому ефірі ми розглядали результати дослідження Вашингтонського інституту Петерсена щодо зростання запиту на політику економічного націоналізму з боку населення країн g 20 В результаті багато партій відобразили ці самі ідейні засади політики економічного націоналізму у своїх маніфестах лозунгах. Ну і власне положеннях партійних, які були зафіксовані або засобами змі, або в партійних документах для багатьох наших сучасників, взагалі, закид на ідеологію вільної торгівлі здається певним шоком. Але якщо повернутися до історії, то насправді не такий це вже шок, і це відбувається не вперше. Взагалі, лісефер, лісі пасе. Якщо прикласти з французькою, це означає нехай йде, як йде, але е вульгаризатори використовують лише першу частину лісефер, тобто не заважайте. Так, от це слова французької економіста Вейсена де Гурне з промову, яку він оголосив уявити у 1758 році на зборах економістів-фізіократів. А ці економісти-фізіократи якраз і були такі е, яскраві прибічники вільної торгівлі. Так от у ній він доводив, що взагалі для процвітання виробництва і торгівлі від уряду вимагається лише одне не заважати. І ця ідея стала центральною ідеєю так званої Манчестерської школи ліберальної політичної економії. І взагалі вважається, що ця фраза ні в що не втручатися якраз є ознакою е, крайньо ортодоксального економічного лібералізму. Але е, не вперше відбувається напад на ідею Лісефер. Уявіть, знаючи, що ви по попередній дисертації історик, я думаю, вам буде цікаво дізнатися, і, можливо, ви мене підтримуєте у цій розмові. Я хотіла б згадати про Кейнса. Уявіть собі, 1924 рік. А пізній осені Джон Мейнард Кейнс впевнено. Заходить в будівлю екзамінаційного корпусу в Оксфорді. І що він оголошує? Він оголошує, що політична економія цивілізованого світу наближається до кінця Люсефер. Так ні багато ні мало звучала назва його доповіді. Кейнсу на той момент було всього на всього 41 рік, але він уже набув величезний досвід, що поєднував абсолютно унікальний, дещо замкнений світ Оксфорду Кембриджської інтелігенції із реальною практикою. Взагалі, дитинство Кейнс провів у Кембриджському викладацькому середовищі. В 25 років він отримує кролів стипендію за відмінні успіхи, і менше ніж за три роки, тобто у 28, стає головним редактором Economic Journal Кар'єра державного службовця піднесла його із посади наймолодшого клерка в департаменті у справах Індії до головного представника казначейства на мирних переговорах у Версалі. А тепер. У 1924 році Кейнс займався розробкою цілісної теорії політичної економії, яка повинна була б змінити недієві доктрини минулого століття, і от відома його фраза: ми поки що не танцюємо в такт із новою мелодією. Говорив він своїм слухачам. Тому що в нього дружина була балериною? Ні, порівнював науку а, з танцями. Зрозуміло. Але він цікаво, до речі, так, але він сказав, що, хоч ми і не чуємо мелодію, але ми відчуваємо ці зміни у повітрі. І скажіть, будь ласка, пане Володимире, а не вже це не те саме, що ми сьогодні відчуваємо? Ці от зміни у повітрі? Ну, ці образи, які ви тільки що викликали в моїй уяві, і можливо в уяві? Глядачів, вони звичайно навіюють цей стан того, що все вже було. Я можу сказати, що дуже часто, коли ну, навіть не професіонали грають у театрі чи в якихось театральних постановках, наприклад, Аспен на своїх зібраннях використовує цю технологію, коли люди грають грецькі. Спектаклі давньої тисячолітньої давності. І коли люди занурюються в цей світ, виявляється, що люди дві тисячі і три тисячі років тому були такими самими, і в них були такі самі емоції. Якщо говорити про Кейнса, спочатку спрощено, то його. Оце таке наукове Кембриджське виховання, звичайно, воно спонукало його вірити всім ідеям вільної торгівлі. І потім, коли людина потрапляє на державну службу, і ще куди він потрапив, в департамент, який опікувався Індією, бідною колонією, яку треба було якимось чином направляти, управляти, визискувати, отримуючи сировину і постачаючи готову продукцію, всім цим займався цей от міжнародний. Департамент, і я бачу завжди і сам працюючи на державній службі. І після цього спостерігаючи за людьми, які попадають із науки в державну службу, от вони виліковуються від. Цих от міфічних уявлень про те, як повинна діяти економіка, яка роль людини у тому, щоб організувати цей процес, тому я погоджуюсь, що все повторюється для Кейнса Це теж було повторення. А фактично здається? а взагалі, взагалі ця ідея про Люсифер, чи не здається вам, що вона була дещо вульгаризована, спрощена? І саме тому ми говоримо про а, і кризу, а може можливо... звичайно, в будь-якій е, ідеї для будь-якої ідеології е, дуже критичним і критично негативним є її спрощення. Хоча спочатку спрощення є елементом популяризації, ми mm -hmm. теж з вами популяризатори, і коли е, ви читаєте лекції студентам. Це одне, коли ви приходите на наукову конференцію, де серед докторів наук. Ви повинні щось обговорювати. Це інше, і тут немає на початку ніякої проблеми. Ви, тим, хто ще не досягнув певного рівня, ви повинні давати спрощену позицію, спрощене уявлення про економіку, про процеси, які відбуваються в економіці, і зрештою про роль людини і уряду. Ми сьогодні говоримо uh -huh. про роль. Людини в економіці і до якогось моменту це все діє добре. Ну не тільки в цьому питанні так само у питань в уявленні, наприклад, про розвиток природи дарвін нічого такого Ну, скажем, негативно не зробив. Він спробував на основі статистичних даних, mm -hmm. на основі тих даних, які в нього були, висунути гіпотезу про еволюцію, що там від найпростіших до складних організмів відбувалося все так, Таким якимось чином. І ця е, гіпотеза досить довго була гіпотезою, е, і було все з нею добре, тому що вона пояснювала розвиток світу до того самого моменту, коли не відбулося вульгаризаторство. Тобто, при дуже частому повторенні на спрощеному, ну фактично на дитячому рівні, ідеї про те, що там. Е, ми походимо зрештою від інфузорії туфельки або там людина походить від мавпи. От коли до цих кількох фраз. Спрощується ціла велика теорія, яка базується на гіпотезі, а не на доведеному uh -huh. твердженні, от тоді й наступає проблема. Так само сталося із теорією вільної торгівлі. Давайте подивимося, хоча б на взаємозв'язок між фрітрейд і uh -huh. от це французьке висловлювання Ле faire» чи Лесе Пасіфер Лісі Тобто, на мою думку, Тут існує величезна прірва між цими двома поняттями. Тобто, хоча у сприйнятті в обивательському чи там спрощеному сприйнятті, це одне і те саме: вільна торгівля, і е, нічого не займайте, нічого не треба робити, це все одне і те ж саме. Насправді, вільна торгівля базується на вільних умовах на ринку, і е, оскільки і на досконалій конкуренції. І на досконалій конкуренції. І оскільки на початку це була знову ж таки гіпотеза Адама Сміта, яка базувалася на якихось певних постулатах, на твердженнях, на традиції, він коли опублікував в 1776 році своє багатство народів, багато чого було в цій книжці написано, але багато чого було не написано, тому що та аудиторія, яка це читала це мало читати. Угу. Вона повністю володіла контекстом. Потім, коли і історичним контекстом, і історич... контекстом, що дуже важливо, І історичним контекстом так, звичайно, тими умовами господарювання, які були на той на час той у момент. Британії, у Шотландії, і тому відірване від контексту, а потім багато разів повторюване воно стало вульгарним. І угу. так часто стається до нас у квартири, стукається часом молоді протестанські популяризатори. От вони популяризатори, але вони, зрештою, вульгаризатори. Висмикуючи угу. із Біблії якусь фразу, і потім її інтерпретуючи на базі свого досвіду, на базі досвіду спілкування з людьми, вони нам дають якусь абсолютно. Чітку фразу, можливо, навіть повну цитату із Біблії, але в їх інтерпретації з їх контекстом вона може мати абсолютно протилежне значення. Тому Кейнс, зрештою, спробував в 1924 році, і далі, уже коли розвивалася світова криза, він спробував. Знову ускладнити той спрощений, штучно спрощений вульгаризований підхід до вільної торгівлі і до ролі держави вільної торгівлі. Вікраже, як... якщо не помиляюсь, він якраз же і. Власне, пояснив, що є такі етапи так, в економічному циклі, коли ця теорія, вона до речі, він вже говорив про те, що теорії як такої і наковому підґрунті не існує. Ну, yeah. він, говорив, yeah. Yeah. він говорив це якраз про той останній період, який він yeah. спостерігав, який він вивчав у Кембриджі, про те, що останні 50 років ця теорія, яка, можливо, колись там, 100 років тому ще була теорією, то вона не використовувалась як теорія, а вона використовувалась фактично як слоган, От, як якесь гасло: про те, що держава геть із економічного майданчика, без будь-якого обґрунтування. І він, зрештою, як такий академічний е, спеціаліст, да, як дитина, вихована професорами, він хотів нарешті дати туди науки. І коли він почав давати туди більше науки, більше ускладнень, фактично він е, тепер вже вважається, що він створив щось абсолютно інше. І виявилося, насп... що конструкція просто сипеться. Але ж, е, от конструкція посипалася в часи депресії, але потім е, фактично відбулось тріумфальне. Повернення цієї теорії, і ви це дуже добре, що пригадали як образ верніше використали ідею із протестанськими проповідниками. Справа тім, що взагалі належність до тої чи іншої наукової школи у західному світі дещо нагадує певне сектанство. Я пам'ятаю, як професор Філіпенко був. Вражений після того, як він відвідав дуже потужну конференцію в Штатах наступним. Один день він відвідав секцію кінціанців, другий день він відвідав секцію монетаристів, і на третій день він повернувся було до кінціанців. На що вони сказали ж ні. Вчора ми вас бачили з монетаристами. Він відповів. Це ж добре, я почув одну систему аргументації другу, і це лише збагачує. Вони йому відповіли: ні. Ми сповідуємо певні ідеї. Ну і фактично, ви вже інфіковані іншою системою аргументації, а це означає, що ви можете поставити під сумнів те. Що ми говоримо? І от Вілім Рапарт свого часу також говорив, якщо ти економіст, значить ти ліберал. Якщо ти не ліберал, значить ти не економіст. І оця категоричність тверджень, ну вона дивує. Але, можливо, ви спробуєте, використовуючи все-таки ваш досвід як історика, пояснити. А звідки така категоричність? І можливо, якщо підтягнути історичний контекст, то ви виправдаєте рапарда чи ні? Сьогодні доведеться виправдовувати рапарда. Хоча в своїх публікаціях і виступах, в тому числі перед студентами, я критикував це сектанство і цю догматичність як вкрай негативно. Але ми вже з вами поговорили про те, що. Оця от догматичність чи вульгаризаторство угу. чи сектанство, тобто відділення себе з категоричністю, яка не повинна бути притаманна науковцям, є природним процесом і природною відповіддю на щось. Давайте подивимося, чому перед Кейнсом фактично сектантами і вульгаризаторами стали прихильники вільної торгівлі, тому що вони... Появилися після епохи революцій. Останній етап революції відбувся в 1848 році, і це були уже буржуазні революції, які фактично прокладали шлях до масових революцій уже народних, які ну, затрималися у світі. Вважалося, що вони відбудуться ще до кінця 19 століття, але їх було не так багато. В самій Франції була Паризька комуна, і все потім передалося уже в ХХ столітті. Фактично Кейнс почав висловлювати оці свої позиції після дуже кривавої, найбільш кривавої в історії світу на той час Першої світової війни. Отже, Оце сектанство. Оце вульгаризаторство. Воно було відповіддю на протилежне сектанство. Тобто Карл Маркс теж написав багато томів робіт, але тільки пролетарі всіх країн єднайтеся, і експропіація експропіаторів це те, що було використано популяризаторами і, зрештою, вульгаризаторами, фактично. Звільнення робочого класу, так mm -hmm. Тобто Маркс насправді говорив про свободу, про ліберо, про звільнення от цього робітничого класу, і в що це перетворилось? Це перетворилося в підґрунтя вбивства мільйонів людей, мільйонами людей. Тобто, зіткнення оцих ідей, якщо mm -hmm. хтось із нею погоджується. І дуже сильно за неї дуже сильно її відстоює, і той, хто не погоджується, його треба вбити. І тому, базуючись на цих передумовах, фактично довелося цим прихильникам вільної торгівлі діяти аналогічним чином. Але як ви сказали, після цього нічого не сталося, тобто не загинула вільна торгівля, як це передбачав Кейнс, ускладнивши цю теорію, наповнивши її. Різними додатковими принципами, тому що є якісь проблеми, які треба вирішувати, які не вирішуються таким простим способом, фактично це взагалі людство завжди шукає панацею. Угу. от ми Зменшимо викиди СО2 шляхом закриття шкідливих виробництв, і у нас зміниться якби тенденція, тренд по клімату. І у нас знову буде гарний угу. клімат. Це теж пошук панацеї. До чого призводить цей пошук панацеї? До того, що сама теорія вульгаризується і стає протилежною. Але про історичні паралелі дійсно, на мою думку треба використовувати історичні паралелі тому що можна подивитися у що перетвориться те що ти спостерігаєш сьогодні як Каже, всі ті люди які про яких ми говоримо вони померли і вже дуже давно а ми вивчаючи що з ними відбувалося можемо наприклад спрогнозувати що буде далі дивіться ми сказали на початку що перемагає економічний націоналізм коли виступав Вільям Раппорт у 1948 році, після угу. другої найбільш кровопролитної війни якраз проголосив це своє гасло. Що якщо ти економіст, то ти ліберал. А якщо ти не ліберал, то ти то взагалі не економіст. не економіст. Догматичне гасло, але воно проіснувало насправді до цього ну майже 20 років, і почалося воно зі спроби. Людства протистояти через Лігу націй, яка була заснована в Женеві, і заснований був інститут менеджерів. Цієї ліги націй і економістів, які е, намагалися протистояти авторитарній загрозі, тобто, в, в умовах кризи світової 1929 року, вона звичайно існувала й до цього в Європі. Е, потім вона розбурхувалася, але саме головне, що відповіддю на кризу стала поява авторитарних режимів. Е, е, ну, перш за все, нацисти в Німеччині далі вся Європа стала нацистською. Те саме е, було в Туреччині, ну і так далі. Не говорячи вже про сталінський радянський союз з його колективізаціями, голодоморами, там насильницькими індустріалізаціями і так далі. Тобто, увесь світ, крім сполучених штатів, наприклад, як цитаделі uh -huh. і ще демократії, перетворився у такий дуже е, тоталітарний світ, і от в серці Європи, в Женеві, є спроба протистояти цьому е, авторитарному, тоталітарному і, зрештою, е, людину Світу цих нацистів і комуністів шляхом проголошення вільної торгівлі і шляхом демонтажу сильної держави, якими були і нацистські і комуністичні держави, і її втручання тому і не сталося те, про що говорив Кейнс, загибелі чи смерті угу. лібералізму в той момент. Тепер говоримо сьогодні. Всі теж говорять, і ми говоримо перш за все. Про те, що неолібералізм сьогодні тоді лібералізм помер, сьогодні неолібералізм помер. Є е, великий Китай, який вже абсолютно офіційно проголошує іменно позицію Великого Китаю, позицію авторитарного Кита, е, Китаю, і я дивився буквально два дні тому фільм про е, лідера е, Китаю Дзінпіна, е, де фактично. Він вже показується як а, такий авторитарний світоч, тобто його порівнюють з Мао з Мао Цзедуном. Е, йому вже малюють корону, е, всі атрибути оцього авторитарного лідера йому присвоєні. Саме головне, що абсолютно підготовлено до цього держава. Абсолютно на новому рівні, але вже цей лідер є. В цьому пробує протистояти тепер. Уже Сполучені угу. Штати слабенька Європа теж говорить про концентрацію. Отже. Ми бачимо, що з одного боку. Лібералізм, неолібералізм помер з іншого боку. Ми бачимо розбурхування цих авторитарних тенденцій, і цілком можливо, що протягом наступних 20 років це буде настільки жорстко розвиватися, переходячи, можливо, до гарячих фаз, як це було після першої міжвоєнний період, між першою і другою світовою війною, і йшли постійні локальні війни, і, зрештою, всі готувалися до другої світової війни, яка сталася загибло більше 60 мільйонів людей. От ми можемо побачити в наступні 20 років розгорання вже не тільки торгових війн, а й гарячих війн. І тоді те, що ми сьогодні вважаємо позитивним, а саме повернення європейської цивілізації до принципів нормальної участі держави у процесі угу. і відкидання вульгарної ідеї не втручатися, може так статися, що люди із страху перед чимось більшим. Перед загрозою війни вони відкинуть цю дуже здорову ідею. От і знову ми перейдемо е, через одне покоління до вульгаризаторства і до нового циклу, там двадцятилітнього чи п'ятдесятилітнього прославляння е, тепер знову вільної торгівлі, прославляння, невтручання таке може бути. До речі, е, коли ми говоримо з вами про вільну торгівлю, е, мабуть, е, і Відразу уявляємо цитадель цієї вільної ліберальної торгівлі США і Європейський Союз. Ну це те, це, це ті образи, які виникають в нашій свідомості, і це все є результат ну, скажімо, певної економічної пропаганди. Так, от слід зазначити, що ну можливо не всі, але частина казок про ліберальну економіку вони призначались для експорту цих ідей. І От, до речі, вчора. Стало відомо, що Китай і Сполучені Штати підпишуть торговельну угоду. Це є реакцією на торговельну війну, згідно з якою, уявіть собі, в умовах вільної економіки і trade, вільної торгівлі, Китай вимушений буде протягом двох років придбати американських товарів на 200 мільярдів. Невідомо, як буде реагувати на це та ж сама Європа, тому що якщо ультимативно Китай в обмін на обіцянку знизити підняті тарифи, які ще нещодавно не перевищували 3%, а зараз за окремими групами товарів вони е, сягають і двадцяти і п'ятдесяти відсотків за окремими групами товарів. Так от, в обмін на обіцянку, що ці тарифи будуть е, зменшені, знижені до 7%, відсотків, Китай обіцяє купувати американські товари. Але це означає, що е, інші країни е, втратять. Ринки збуту на ці самі 200 мільярдів. То про яку конкуренцію йде мова? Якщо говорити про Європейський Союз, то ну, без субсидій в аграрний сектор, без субсидій в на розвиток альтернативної енергетики. Ну, також би ніяких би не було б тих ефектів позитивних, які якими може зараз похвалитися Європейський Союз. Якщо говорити про країни ОСР, то також ними використовуються обмеження і на рух інвестицій. І, до речі, штати будуть все таки забороняти імпорт китайських високотехнологічних товарів тобто до тих. Пір, поки Китай продавав ну, товари загального споживання, він не був небезпечним для Сполучених Штатів. От коли Китай притнув межу недозволеного, а саме він претендує на технологічне лідерство, він фактично став ну, жертвою свого успіху. Якщо говорити знову ж таки про європейські країни, то окремі ринки захищені квотуванням. І кому, як не українським виробникам, відомо про це. Якщо говорити про європейський союз крізь призму спільного ринку, ну потрібно чесно зізнатися, що ми можемо говорити про спільний ринок товарів, але не послуг. Так, зараз європейський союз. Зініціював створення єдиного цифрового ринку, але це ті процеси, які відбуваються зараз, але вони не є доконаним фактом. Та і... Про фінансовий ринок годі говорити як про спільний. Тому ні для кого не секрет гасла Америка для американців, Фінляндія для фінів, британські робочі місця британцям, німецьким інвесторам пріоритет зараз дуже розповсюджений такий слоган. Так, от, пане Володимире, ви як фахівець в сфері міжнародної економічної політики, і що цікаво в сфері. Регуляторної конкуренції та промислової політики, як ви вважаєте, яка економічна політика взагалі зараз необхідна для України, і що має бути мейнстрімом для України, враховуючи ну, як реалії господарювання, як світові реалії, ну і як власне те, що зараз відбувається у нас в е політиці. Ви вжили таке слово регуляторна конкуренція. Okay. Ми тут вживаємо дуже багато термінів, це ще один із них. Але я хотів би пояснити, що це є заміна того, ну до цього часу не дуже привабливого для вуха лібералів слова неопротекціонізм. Вони його плутають з протекціонізмом, який є простим інструментом підняття тарифів uh -huh. в цілому. Є, є більше. Протекціоністських заходів, є неопротекціоністські заходи, яких є дуже багато, десятки. Сотні. Це ті заходи, які можливо використовувати в умовах лібералізації світовосподарських Umog, так, в умовах глобальної економіки можна використовувати лише неопротекціоністські заходи. Так, от, вони називаються англійською мовою регуляторна конкуренція, тобто калька з цього англійського виразу. І він ну виглядає, скажімо так, більш привабливим. Фактично, це є е, те, про що ми з вами дуже часто говоримо: і на ефірах, і на конференціях, про те, що е, фрі трейд угу. і е, від, е, держава геть від економіки, або е, дозвольте бути, е, це не одне й те ж саме. Тобто, фрі трейд може бути тільки в умовах. Коли дійсно є можливість вільної торгівлі, а якщо говорити про фрі економі, то це і не тільки для торгівлі, а взагалі рівні можливості. Да, тобто, якщо немає доступу у бізнесу, наприклад, до фінансів, як угу. у Україні, це не можна називати вільною економікою. Відповідно, не може бути вільної торгівлі, тому треба якимось чином. Використовуючи зусилля держави, перш за все дати можливість бізнесу мати доступ до фінансування, тому а справді ви правильні речі, ну ви завжди говорите правильні речі, але в даному випадку ви зауважили дуже влучно. Якщо ми говоримо про ціну капіталу для українських підприємців, для європейських підприємців, для американських підприємців, якщо ми маємо на увазі те, що для розвитку то чи іншого виробництва нам, українцям, українським підприємцям необхідно закупити якісь певні технології і так далі. Чи можемо ми говорити про те, що без створення додаткових, можливо, навіть тепличних умов, адже ми бачимо, що в європейському союзі купа прикладів таких додаткових. Штучно створених умов. Як би з цього ми, взагалі виходити на Ми дуже багато рин. говоримо про тепличні умови, але коли я е, згадав про відсутність фінансів, тут мова навіть не про тепличні умови. Це от е, умови е, базові, так? тобто базовими умовами ведення бізнесу є доступ до фінансів, є доступ до капіталу. Український бізнес в принципі не має доступу до капіталу. У нас відсутнє кредитування. І політика національного банку е, називається стерилізація. Тобто стерилізація кота, е, коли в нього забирають його е, можливості е, робити кошенят, це називається. Е, Стерилізацію так от, така сама стерилізація відбувається в фінансовому секторі. Повна відсутність можливості доступу до капіталу. Я не буду деталізувати, але це так називається вже у наукових колах. Тому я говорю навіть про базові угу. умови для вільної економіки. Але перш ніж перейти до обговорення інструментарію для української економіки, я хотів би. Ну, Проговорити про те, що стосується взагалі можливості оцінки того, що відбувається. Насправді, економічна наука особисто мене виліковує від оцього прагнення до ортодоксії. Ортодоксія в лібералізмі воно, знову ж таки калька з Англійської мови угу. ліберальна ортодоксія. Ортодокс це православний, але ортодокс це і такий закостенілий, якийсь дуже категоричний. категоричний і конкретний. Так от. Ортодоксальний лібералізм небезпечний, він є негативний, ми про це весь час говоримо. Але так само є небезпечним будь-який ортодокс. Та? Якщо ми кажемо про ортодоксальний економічний націоналізм, угу. він так само небезпечний. І сьогодні ми згадували Кейнса, весь час позитивно, то ще раз згадаю його позитивно з його дружиною Балериною, він говорить про танець. Тобто, це гра. І як Україні почати, як перейти до цього, чи з гаслами, як подібних до купує американський, чи там перевага для німецького капіталу, для цього потрібно згадати про національний інтерес. Отже, національний інтерес є визначальним для прийняття рішень, а от які рішення приймається, це танець. Це дуже гарний, і можливо, навіть якби у Кейнса Балерина була класичного, ну тоді ще російського балету. А ми сьогодні бачимо сучасний балет. Сучасний балет це значно більше свободи творчості і імпровізації тобто, є звичайно якісь позиції, якісь па. Балетні, але між цим можна робити велику імпровізацію. Так само і економічна політика вона складається з певних пазлів, з певних конструкцій, які змішуються на догоду національному інтересу. І це тоді стає ну, справжнім спектаклем, спектаклем, який грається за умови наявності не тільки. Глядачів, які просто сидять і е, плескають в долоні, або мовчать, якщо їм не подобається танець, а ці глядачі є інтерактивними як сучасні 같습니다. спектаклі, коли глядач сидить прямо на сцені і він співдіє, співдіє з е, самими акторами. То оці актори, е, економічні менеджери е, українського уряду, вони повинні бачити світ як танець, як гру. Для е, втілення національних інтересів. ми теж говорили вже про легітимацію, їм не потрібна, не потрібна була б, якщо б вони хотіли дійсно втілювати національні інтереси, як це роблять німці там, чи американці чи, чи хто да. е, їм треба самолегітимація, тобто внутрішня легітимація, і внутрішнє право робити те чи інше. Якщо, наприклад, будь-яка. Спроба навіть обговорити, от тепер переходимо до інструментів. Банк розвитку України натикається на фразу. Яка продиктована, ми сьогодні дуже багато говорили про ортодоксію, угу. вульгаризацію, про догматизм. Натикається на вульгарну, ортодоксальну, догматичну думку про те, що банк розвитку ніколи нам не не дозволить МВФ. А що нам зробить МВФ, якщо ми навіть е, почнемо це готувати як проект? Оце називається відсутність самолегітимації і апеляція. До якоїсь зовнішньої легітимації, От. і дуже часто обговорюється в різних ефірах різними експертами, що насправді немає такої жорсткої тези про те, що банк розвитку в Україні не повинен існувати. Отже, ми говоримо про наявність банку розвитку, який на основі пріоритетів фінансує певні напрямки і створює концентрований напрямок. Ми говоримо про те, що Європа перейшла до. Позиції концентрації, так само і Україна угу. повинна перейти до позиції концентрації. І тут мова не йде про авторитарні режими, подібні, подібні до сталінського, там комуністичного чи нацистського гітлерівського. Тут іде мова про концентрацію на напрямку. І це і фінанси, і технології, розвідка, контррозвідка, зовнішня політика все підпорядковане, наприклад, цьому вибраному напрямку. Про це дуже багато говориться у експертних середовищах. На урядовий рівень це Але не може бути робити. Да, до речі, я дуже часто чую, що мовляв: якщо держава буде обирати оці пріоритетні галузі, то тоді. Там може бути корупція. Але у мене у зв'язку з цим до вас два питання. Чи не могли б ви в двох словах сказати, що таке експортна дисципліна, тому що вона фактично нівелює от ці ризики вибору не тих, кого було б потрібно? І також у ваших публікаціях я зустрічала і в інтерв'ю таке поняття, як. Корупційний протекціон... протекціонізм, щось таке. Я, можливо, помиляюсь у поняттях. Тоді допоможіть мені, будь ласка, якщо можна, дайте відповідь на питання про експортну дисципліну. Так, експортна дисципліна є ринковим способом лікування від корупції. Лікування від неефективності використання коштів, але і запобігання. Тобто, це от те, що кажуть, що можна адміністративно. А чи як, Крим... як це відбувається? Який механізм? Механізм такий: дається можливість розвинутися національному чемпіону. В Кореї компанія Кіа, наприклад, отримує велику підтримку по всім напрямках, по напрямкам фінансову. Підтримку в різних е, варіаціях: підтримка е, змін технологій, е, підтримка експорту, фінансування окремого угу. е, Фіскальні стимули швидше так, за все, так? Фіскальні стимули, так, податкові послаблення. Е, тобто національний чемпіон має можливість фантастично розвиватися. Угу. Але без оцієї експортної дисципліни, а що це? 80%. Виробленої продукції протягом п'яти років повинні постачатися на, і вказується, які ринки. Тобто, це mm -hmm. не можуть бути недорозвинені ринки, а це повинні бути розвинені ринки. А тобто ці ринки, які вимагають якості. І фактично ринок перевіряє, на що були витрачені державні гроші. Так, так державні mm -hmm. гроші у вигляді прямих грошей так, так. або пільг теоретично недоотримані. Не, не до, відповідно, до бюджету. національний чемпіон. Тягне за собою десятки тисяч постачальників, тобто mm -hmm. малий середній бізнес. Так треба розуміти, малий середній бізнес це той бізнес, який йде за національним чемпіоном. Mm -hmm. Всі розмови про те, що малий середній бізнес це кафе і перепродажа китайського ширпотребу на базарі, треба забути назавжди. ні кафе, ні ресторани. Не є якщо це не туристична країна, а ми не є туристичною країною. не є... Рухом до збільшення ВВП це тільки вторинне підсилення, це мультиплікатор фактично розвитку економіки, який виникає, звісно, якщо є національний чемпіон у технологічному секторі, і в якого є велике постачання. Оцей національний чемпіон направляється жорстко агресивно на зовнішні ринки, завойовує ці ринки. Отримує частку на цих ринках, стабільно на них працює, і в цей момент він отримує ще додаткові можливості від держави уже у вигляді підтримки науки, підтримки освіти спеціальні створюються інноваційні екосистеми для того, щоб цей. Національний чемпіон весь час підвищував е, свій рівень Туреччині, наприклад, 50 мільярдів доларів в наступні 10 років витратять на те, щоб позмагатися з Теслою у цьому новому виді транспорту. і оця експортна дис дисципліна, вона також і запобігає корупції, тому що ну неможливо ніяк впливати на державних чиновників е, про те, щоб вони. Приймали рішення про додаткові можливості для цієї компанії, якщо індикатор не виконаний, тобто не виконана частка експорту, все всі пільги повертаються. Компанія може бути бан оголошена банкрутом, Хоча іноді буває... Ну, адміністрація, мабуть, буде притягнена до серйозної відповідальності. Якщо ми <різько> говоримо про країни. якщо говорити країни. про азійський досвід, <різько> та... на жаль, якщо там з'ясовується неефективність, то Компанія йде в банкрутство. Якщо з'ясовується, що там була корупція, дуже часто власники або топ-менеджери покінчують життя самогубством, тому що там існує не тільки моральний, але і конкретний фізичний вплив на родичів. Якщо загинув той, хто допустив корупцію, то ну, для, для родини, грубо кажучи, буде легше. Тому це дуже жорстка система навіть у цьому, у цьому сенсі. Пане Володимире, а от Ілон Маск сказав, що на Марсі будуть і стали заводи, і піцерії. Потім сказав, що той перший, хто захоче полетіти туди, ну, це десь буде у 2024 році, ну, має розуміти, що ну, власне, може, і не повернеться назад. Я про себе подумала, що. Піцу можна скуштувати і в Києві, тобто так далеко летіти не потрібно. Але дивіться, маск мріє про те, що на Марсі буде стало завод. А от скажіть, що ви зробили для того, аби відкрити цей завод тут, у нас на Україні. Який алгоритм, що має і хто має захотіти? Якщо навіть Марс без цього заводу піти не зможе? Ну закінчуючи все таки нашу розмову. Я не хотів би починати про те, як відкрити стали завод в Україні. Хоча дійсно інституційно і сталлю, і сталлю треба мати дійсно правильні прогнози і візії. Україна виплавляла на початку незалежності близько 50 мільйонів тонн сталі на рік. Китай 64, здається. На сьогодні у Китаї більше е, мільярда тонн, Україна близько там, 23. От, тобто, от вам візія. У нас е, 90-ті роки, я це пам'ятаю, 2000-роки. Пішли, пройшли під гаслами. У нас буде економіка знань і так далі. В цей час Китай нарощував інфраструктурні проекти, і випускав все більше сталі. Але закінчуючи маска, думаю, що не буде виплавки сталі на Марсі, але те, що будуть рідкоземельні матеріали доставлятися з астероїдів на землю. Це правда, їх не вистачає на землі. Я І думаю, Китай, до речі, да. проводить Тому, як, політику. ресурсного як націоналізму. Спіц... Як буде спіцею? Я не знаю. Я дивився, що навіть у фільмі в американському вирощував там герой картоплю на Марсі. Але те, що будуть доставлятися рідкоземельні матеріали, і Марс, зрештою, повинен буде перетворитися в комерційний проект від фантазійного, це так. Але треба мріяти і самолегітимізувати свої мрії, тобто, не шукати одобрямсу, чи схвалення зовнішніх партнерів а діяти самому? Мені здається, що ми переоцінюємо ту, той ступінь піклування про нас цих самих іноземних партнерів, тому що от їм якось треба буде переосмислити взагалі необхідність істотної трансформації світової організації торгівлі. Ну, чого варта та угода, про яку я говорила? Ви говорячи про самолегітимацію, нагадали мені, вибачте, але Дональда Трампа. І я хотіла б на завершення зачитати вам цитату з його інавгураційної промови, і завдання буде з мого боку відношенню до вас сформульоване в наступний спосіб: скажіть, будь ласка, чи можна цю трампівську цитату? А яким чином адаптувати до українських реалій. Я тож читаю, ми захистимо свої кордони від грабіжницьких набігів інших країн, які виробляють наші продукти, крадуть наші компанії і знищують наші робочі місця? Цей захист принесе нам процвітання і силу. Я буду боротися за вас із кожним своїм подихом. і Я ніколи не підведу вас. Америка знову почне перемагати. Причому так, як ніколи раніше. Америка отримає свої робочі місця, свої кордони, своє багатство і свої мрії. Ми побудуємо нові дороги, шосе, мости, аеропорти. Тунелі та залізничні колі через всю нашу прекрасну е, країну. До речі, нічого про, ек... про економіку знань, правда? Да? Тут конкретні інфраструктурні проекти. Ми знімемо наших людей з допомоги по безробіттю і дамо їм роботу. Знову ж таки, нічого про високі цілі, а і за пірамідою масло це базові потреби. Ми заново побудуємо нашу країну руками американців. І американською працею, от вам і локалізація і так далі. У нас будуть два простих правила: купуй американське і наймай американців. Ми будемо шукати дружби з усіма народами світу. А шукати це не означає знайти. Але ми визнаємо, що кожна нація має право ставити власні інтереси на перше місце. Так от. Якщо адаптувати цей уривок з промови Дональда Трампа до українських реалій, то чи змінився б їхній зміст і що б сказали ви? Я хочу сказати, що мені дуже подобається те, що сказав Трамп. А ще подобається те, що він це говорить тоді, коли йому 70 років. Я б хотів в 70 років бути таким же активним і так відстоювати національні інтереси, як це робить Дональд. Дякую. Дякую вам за бесіду.